Вітаю усіх глядачів Вінницького державного телебачення. В ефірі програма «Панорама тижня». І просто зараз ми дізнаємось про найголовніші події в Україні та Вінниччині за останні 7 днів. Президент України Петро Порошенко підписав указ про відзначення державними нагородами 138 військовослужбовців Збройних сил України. Серед нагороджених 92 загиблих військових, 46 поранених. Військовослужбовці загинули чи отримали поранення під час бойових дій із бойовиками, зокрема під Іловайськом, Дебальцевим у районі Артемівська та на Маріупольському напрямку у період з серпня 2014 року по липень 2015. Серед нагороджених із загиблий в АТО Тарас Сич, вінницький солдат із батальйону «Київська Русь». Його посмертно удостоєно орденом за мужність 3-го ступеня. Тарас проходив службу в складі 25-го мотопіхотного батальйону «Київська Русь». Загинув під час мінометного обстрілу поблизу Дебальцевого 13 лютого. Тоді снаряд потрапив в кухарський намет. Поховано Тараса Сича на Алеї Слави Вінницького міського кладовища. У загиблого залишилися донька і дружина. 20 вересня в інтерв'ю українським телеканалам президент України Петро Порошенко заявив, що найближчим часом нової мобілізації не планується. Призов буде збережено, а кількість контрактників та їхнє грошове забезпечення зростатиме. Коли український контрактник буде отримувати 6-7 тисяч гривень, якість українського війська буде підвищуватись, зазначив глава держави. Президент повідомив, що підписав закон про зміни до держбюджету на 2015 рік, у якому вдалося знайти кошти на додаткове фінансування Збройних сил. Це те, що ми накопичили в результаті ефективного наведення порядку, додаткових майже 20 мільярдів гривень, з яких 10 пішло на підвищення соціальних стандартів, але ключове – мільярди гривень додатково пішли на збільшення обороноздатності, повідомив глава держави. За словами президента, у нас є два пріоритети – безпека держави, а все, що залишається, ми маємо спрямувати на забезпечення компенсації погіршення соціальних стандартів. Військова частина полку спецпризначення «Ягуар», що дислокується у Калинівці, отримала новітню військову техніку та підкріплення новобранцями. Раніше загін комплектувався винятково контрактниками. Облаштувати побут воякам допомагає обласна влада. Загін поніс вагомі втрати в антитерористичній операції, тож його укомплектовують новітньою військовою технікою та новобранцями. В основному зброя українських виробників, але є й снайперські комплекси зі Швейцарії. Солдати вже освоїли сучасні зразки і готові продемонструвати набуті навички під час навчань у жовтні за участю президента України Петра Порошенка та міністра оборони. Крім того, обласна влада допомагає облаштовувати побут вояків. Частково було проведено ремонт доріг на території частини, частковий ремонт. Ну і ряд ремонтних робіт, зокрема, оновлено, проведено капітальний ремонт КПП частини, кімнати відвідувачів, замінено всі дерев'яні вироби, я маю на увазі вікна, двері на пластик, плюс внутрішні роботи. Чергова частина повністю за рахунок цих коштів, частковий ремонт медичного пункту частини оновлені. Тобто зробили дві кімнати, дві палати. Із обласного бюджету й надалі планують виділяти понадпланові надходження на розбудову цієї військової частини, оскільки вона є складовою територіальної оборони. Це залучено лише бюджетних коштів більше 1 мільйон гривень. Але принципово важливо є те, що службовці вони бачили увагу місцевої влади, так? Тобто покращення побутових умов. Я не можу зараз говорити відносно того, мова йде про те, наскільки буде збільшено підрозділ, так? Але фактично на сьогоднішній день мова йде про істотне підвищення боєздатності даної військової частини. Тому дуже важливо було безпосередньо підготовити належні умови для розміщення особового складу. Це комплексні приміщення, пов'язані з підготовки вогневої підготовки військовослужбовців, розміщення техніки, ну, всього комплексу питань, які забезпечують боєздатність відповідної військової частини. Допомагають військовим і місцеві бюджети. Так, Калинівський марзавод закупив тепловізор за 100 тисяч гривень, а місцевий бюджет також підставляє плече під час ремонтів приміщень і облаштування території. Президент України Петро Порошенко дав відповідь на перші електронні петиції, які набрали понад 25 тисяч підписів громадян.
Зокрема, щодо права вільного володіння вогнепальною зброєю, глава держави повідомив, що для забезпечення ґрунтовного та всебічного розгляду цієї пропозиції він звернувся до голови Конституційної комісії та Верховної Ради Володимира Гройсмана з питанням про її розгляд на засіданні робочої групи. До цієї роботи мають бути залучені автор електронної петиції та представники різних політичних сил, державних органів, інститутів громадянського суспільства, вчених правознавців та експертів. Стосовно вимоги щодо негайного ухвалення закону України про цивільну зброю і боєприпаси, глава держави зауважив, що ухвалення цих законів належить виключно до повноважень Верховної Ради. Питання ж скасування розмитнення і акцизного збору на авто потребує всебічного розгляду урядом задля прийняття збалансованого рішення. Водночас Петро Порошенко наголосив, що вже зараз Кабінетом міністрів реалізовано або планується реалізувати окремі заходи щодо зниження податкового навантаження на імпорт легкових автомобілів. Минулого тижня парламент конституційною більшістю підтримав законопроект уряду України щодо підвищення заробітних плат і пенсій. Прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк повідомив, що доплату за вересень та підвищену пенсію за жовтень пенсіонери отримують в першій декаді жовтня. Тоді ж будуть виплачені і підвищені заробітні платні для бюджетників. Середній розмір такого підвищення становить від 13 до 19%. Міністерство внутрішніх справ розпочало вже другу програму із запровадження роботи поліцейських не тільки у великих містах, а й у маленьких містечках і селах. Це програма «Український шериф». На місце дільничної міліції прийдуть нові поліцейські, не тільки в новій формі, на нових автомобілях, а й з новою політикою ставлення до кожного громадянина, наголосив прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк 23 вересня під час виїзного засідання уряду в Полтаві. Поява нових українських поліцейських на вулицях маленьких міст і сіл, за словами глави уряду, дасть змогу допомогти громадянам і безпосередньо вирішувати проблеми в кожному містечку, місті та селі. Для цієї програми уряд додатково передбачив у бюджеті 140 мільйонів гривень. Арсеній Яценюк також зазначив, що зараз розглядають кандидатури на посаду очільника Національної поліції. І переходимо до життя нашої області, але спочатку до міжнародних подій. Вінниччина продовжує демонструвати бажання наблизитись до європейських стандартів життя, які нині визначені Європейською унією. На шляху зміцнення євроінтеграційних позицій області ми готові спілкуватися з нашими найближчими сусідами, поляками, не лише на рівні культурного та гуманітарного обміну, а й на прикладі конкретних спільних бізнес-проєктів, які поліпшують інвестиційний клімат в нашій країні і відкривають для України і Польщі нові ринки, нові можливості. Вінниччина підсилює на загальнодержавному фоні активну політику партнерства щодо поступу України до Європейського Союзу. 21-22 вересня було здійснено черговий офіційний візит делегації Вінниччини до Свєнтокшиського воєводства, його центру міста Кельце, яке, як відомо, є містом-побратимом нашої Вінниці з 1958 року. Дана поїздка мала на меті перейняти досвід наших польських колег у формуванні активної інвестиційної позиції для різних бізнес-структур області, що працюють у сфері виробництва сільгоспродукції, машинобудування, полімерів та хімічної промисловості, фірм, які надають послуги з торгівлі та розробки інвестиційних проєктів. Цей візит, як ніколи, був насичений конкретними спілкуваннями у чітко визначених галузях економіки, підприємництва, багатьох сфер виробництва, що зацікавило польську і українську сторони. Тут присутні на форумі представники Міністерства економіки Республіки Польща, агенції економічного розвитку, і фактично вони дають таку загальну інформацію і конкретну інформацію в частині давали, що дає можливість нашому бізнесу приймати ті стратегічні лінії відносно того, як працювати в нових умовах по мірі підписання асоціації з Європейським Союзом. У цьому світові відомо, що Польща є активним лобістом інтересів України. І ось цього разу польська сторона, як ніколи, радо і щиро приймала вінничан, демонструючи свої наміри допомогти нам у просуванні наших бізнес-програм. І не дарма давні дружні стосунки між нашими громадами народили такий вислів «Два регіони, одне серце». Мені дуже приємно привітати вас у нас в гостях. Деяких з вас я вже знаю в обличчя, тому що ми з вами не раз зустрічалися і під час наших зустрічей і в Вінницькій області, і в Свєнтокшицькому воєводстві. Я хотів би привітати вас всіх дуже сердечно і поклонитися дуже низько моєму найкращому другу, пану губернатору Корвію.
5 ознайомчо-інформаційних зустрічей у форматі інвестиційно-економічного форуму B2B в черговий раз зміцнили впевненість учасників нашої делегації у правильності обраного шляху нашими польськими побратимами. Коли 17 років тому на фоні певної політичної розгубленості в країні було прийнято єдине правильне рішення – прийняти до своєї свідомості та громадянського життя всі цінності європейської спільноти, що і здійснились 11 років тому, коли Польща офіційно стала членом Євросоюзу. А це нові якісні інвестиції, розбудова нових виробництв, допомога молодим перспективним бізнесменам у реалізації їхніх цілей. І тепер поляки готові ділитись досвідом, адже пройшли нелегкий шлях, який нині вважається в Європі економічним дивом. Подібні зустрічі відтепер будуть регулярними, адже є корисними для промисловців і підприємців обох держав. Програма насичена конкретними зустрічами, візити на конкретні підприємства. Конкретно будуть запрошені представники польського бізнесу, які зацікавлені в співпраці з нашими вінницькими підприємцями. Буквально дані хвилини проходить бізнес-ту-бізнес зустріч, де за столиками переговорів приходять польські підприємці, які спілкуються безпосередньо з представниками наших фірм, з керівниками, з власниками наших фірм, які шукають спільні точки дотику, починаючи від купівлі продукції, до розглядається питання створення спільних підприємств, як на території Вінницької області, так і вінницьких підприємств на території Республіки Польща. Навіть незважаючи на те, що за останні півтора роки товарообіг між Польщею і Україною зменшився майже у 4 рази, локальне співробітництво між Вінницькою областю та Свєнтокшиським воєводством демонструє дуже позитивну динаміку у налагодженні спільних виробництв та торгівлі, адже регіони наші схожі. Обидва мають вагомий аграрний сегмент у промисловому виробництві і зберігають тенденцію щодо нарощування обсягів виробництва та освоєння нових ринків збуту, створення нових робочих місць. Справа в тому, що в Україні відбулася серйозна девальвація гривні. Це погано для споживачів, але не зовсім погано для бізнесу, тому що, як показує практика, і тут знову ж таки присутні цілий ряд компаній, які за рахунок імпортозаміщення починають знову ж таки нарощувати обсяги виробництва і створювати знову ж таки робочі місця. Але цим компаніям дуже потрібна співпраця в напрямку нових сучасних технологій. Надзвичайно цінним для нас є досвід Польщі у проведенні адміністративно-територіальної реформи паралельно із реформою місцевого самоврядування, що у підсумку дало можливість полякам зосереджувати на місцях до 80% усіх здійснених ресурсів у своїх територіальних громадах, де активно розбудовувалась інфраструктура кожної з них. До речі, регіони завдяки таким змінам вибороли собі право не узгоджувати свої дії із центральною владою, що дало на місцях ще більше свобод у прийнятті управлінських рішень і відповідно відповідальності за життя і розвиток кожної громади. Детально про візит нашої делегації до Кельце у спецвипусках програми «Єврочас» обласного телебачення. Іван Петрук з Польщі спеціально для ВДТ. Цього тижня у Вінниці з робочим візитом побувала надзвичайний і повноважний посол Латвійської Республіки в Україні Аргіта Даудзе. З представниками влади обговорювали питання щодо подальшої співпраці, а в рамках візиту також побувала на ювілейному вечорі, присвяченому 150-річчю від дня народження класиків латвійської літератури Яніса Плієкшанса та Ельзи Розенберг. Надзвичайний повноважний посол Латвійської Республіки в Україні Аргіта Даудзе у Вінниці вже не вперше. Завдяки такій співпраці з'явилась можливість обмінятися досвідом, зокрема стимулювати розвиток приватного молочного господарства. В липні місяці прийняли дуже цікаву програму на сесії обласної ради. Ми виділили 1 мільйон гривень на те, що для таких домогосподарств, хто має 5 корів і більше, а в нас є сім'ї, де 10 корів тримають, ми відшкодовуємо з обласного бюджету, наприклад, на придбання доїльного обладнання, на придбання холодильного обладнання для таких сімей. І тому було б дуже цікаво, щоб продовжити все-таки таку співпрацю. Посольство Латвії в Україні працює з 2011 року. Одним із головних пріоритетів є робота з регіонами. За словами Аргіти Даудзе, на Вінниччині і надалі будуть впроваджувати нові методи в різних галузях. Адже для Латвії міжнародна співпраця досить цікава. Я дійсно рада за те, що инициативы посольства поддерживаются не только в регионах Украины, но и в институциях в Латвии. Продолжение инициативы по вопросам кооперации в молочной сфере рассматривалось позитивно в нашем Министерстве сельского хозяйства. И сам министр тоже очень активно
работает в направлении Украины. Надзвичайну користь у такій дружбі країн вбачає голова обласної ради Сергій Свитко. Зазначає, спільна реалізація проєктів – запорука подальшого розвитку країни. Для нас дуже важлива співпраця із Латвійською державою, оскільки Латвійська держава є членом Європейського Союзу. І для нас, для українців, які зробили свій вибір і наш вектор європейський, ми рухаємося до того, щоб бути рівноправним членом Європейського Союзу. Для нас, українців, дуже важлива співпраця з вашою державою, з вашим народом. Офіційна зустріч перебування посла на Вінниччині продовжилась у бібліотеці імені Тімірязєва. Там відбувся творчий вечір, присвячений 150-річчю від дня народження класиків латиської літератури – Яніса Плігшанса та Ельзи Розенберг. Раніс та Еспазія – саме такі псевдоніми мали поети – були великими патріотами своєї країни. Їхній внесок у розбудову своєї держави та культури назавжди закарбувався в історії Латвії. Во второй половине XIX века и в первой половине XX века оставили очень большой, играли очень большую роль в развитии самосознания латышского народа, в творении политической нации через свои личности и через свою роботу через своє творчество. У рамках заходу присутні декламували вірші поетів. Літературознавці порівняли значимість латиських класиків українським майстром пера Михайлом Коцюбинським. Райніс, Аспазія, Коцюбинський весь час у нас на одному рівні звучить. От давайте просто подумаємо, вони ровесники. Вони всі троє спокутували перше полум'я соціал-демократії, яке обіцяло величезну волю, свободу народові, величезну свободу рідному слову і культурі. До знакової для області події працівниками бібліотеки імені Тімірязєва підготували книжково-ілюстративну виставку «Яніс Райніс. Співець сонця та свободи». А фотоекспозиція письменника та перекладача Віктора Мельника «Рига, місто і люди» нібито перенесла присутніх у місця, пов'язані із життям літераторів. Триває підготовка житлово-комунального господарства області до опалювального сезону. Щоправда, із запланованих до переведення на альтернативні види палива 135 котелень бюджетних закладів, до холодів встигнуть ввести в експлуатацію лише 72. Крім того, продовжується субсидійна кампанія. Її темпи – одні з кращих в державі. За прогнозом соціальних служб, по допомогу звернуться 195 тисяч сімей. Перший етап – інформаційно-роз'яснювальний із оформлення субсидій – Вінниччина завершила найкраще в державі. Тепер на черзі другий, найвідповідальніший – призначення. Поки черг немає навіть в обласному центрі. Однак пік навантажень припаде на жовтень-листопад, коли стартує опалювальний сезон. Тоді до роботи планують долучити навіть безробітних. Триває співпраця з центрами зайнятості в частині залучення безробітних осіб до роботи в місцевих управліннях соціального захисту населення. За даними базових центрів зайнятості, потреба в кількості додаткових робочих одиниць становить 97 осіб, 23 з яких уже підписали договори та будуть виконувати громадські роботи з оформлення житлових субсидій. У бюджетних закладах планують цьогоріч зекономити 50% газу. Щоправда, як це вдасться зробити при таких низьких темпах переведення котелень на альтернативні види палива, незрозуміло. Заплановано було виконати роботи по 135 об'єктах на суму 120 мільйонів гривень. На даний час вже введено в експлуатацію 22 котельні, 3 в стадії введення, завершуються роботи ще по 47 котельням, по решті об'єктів завершується оформлення проєктно-технічної документації. Чому роботи не проводяться, з'ясовуватимуть окремо з кожним керівником району. При цьому кошти в бюджетах є і чималі. Так, прикладом, Вінницький район першим виконав річну норму з надходжень, причому по всіх сільських радах. Перевиконання склало 240 мільйонів. Запрацювали перші цукроварні, і незважаючи на значно нижчу, ніж у минулому році врожайність, цукру буде достатньо. Недивлячись на досить засушливе літо, все-таки сезон цукровиріння розпочинається нормально, і хоча б урожайність цукрового буряка дещо нижча, ніж та, яка була в минулому році, але вміст цукру якраз в самому корені він набагато більше, ніж в попередні роки, і тому це дає нам можливість з оптимізмом дивитися все-таки на обсяги виробленого цукру, який буде в цьому році вироблено на цукрових заводах. І таким чином якогось
ажіотажного попиту ми не прогнозуємо. Щодо темпів розвитку економіки області, то вони залишаються одними з кращих в державі – плюс 15%. І цей ріст в основному забезпечують три галузі – харчова, легка та енергетика. На всеукраїнській селекторній нараді перший заступник міністра аграрної політики та продовольства України Ярослав Краснопольський звітував про перебіг осінньополівих робіт. Так вже обмолочено 39 мільйонів тонн зерна, гречки при потребі 158 тисяч тонн, зібрано 160. Вдалим цей аграрний сезон був для проса та соняшника. Останнього обмолочено майже 2 мільйони тонн. Складним для південних регіонів України буде посів озимих зернових, каже заступник міністра. А як проходять осінньополіві роботи на Вінниччині, розповів директор департаменту агропромислового розвитку облдержадміністрації Микола Неїлик. Продовольчої кризи не буде. Навіть попри не зовсім сприятливі погодні умови в Україні, зерна вже обмолочено 39 мільйонів тонн. На 16 тисячах гектарів викопали цукрові буряки. Врожайність, кажуть аграрії, менша, однак цукристість на 2% вища, аніж минулого року. Посів озимих дещо ускладнений відсутністю дощу. Але 1 мільйон 250 тисяч гектарів вже під зерновими. Наша стратегічна культура гречка обмолочена на площі 103 тисячі гектарів, обмолочено 122 тисячі тонн при врожайності 11,9, при потребі 158 тисяч тонн ми будемо мати залишками трошечки більше 160-165 тисяч тонн. Але ще наразі процес збирання відбувається. Вінниччина осінньополіві роботи веде без особливих зривів, запевняють у профільному департаменті. На сьогоднішній день ми вже зібрали біля 65% групи зернових. Це мається на увазі рання група, ви вже знаєте, 2,3 мільйони. Розпочали збирання кукурузи, це зернова другої групи. 5% ви ще зібрали кукурузи, але хотів би сказати, що висновки робити зарано. Хоча показує 5 тонн з гектара. Сої на сьогоднішній день ми вже зібрали біля 100 тисяч гектарів, це біля 40%. Соняшника теж десь так, біля 80, тобто 35%. Не буде проблем із забезпеченням вінничан гречкою, адже окрім необхідної кількості цієї культури, ще майже третина залишається стратегічним запасом. Говорили на селекторній нараді і про фінансування ходу польових робіт. Воно здійснюється за рахунок двох інструментів, а саме – здешевлення кредитної ставки та форвардних закупівель. Держава запропонувала досить непоганий спосіб підтримати аграріїв, каже Микола Неїлик. Постанова 300. Кабінету міністрів про виділення, значить, з бюджету на відшкодування кредитних ставок – це 300 мільйонів гривень. Вінниччині виділили 22 мільйони. 18 суб'єктів господарювання отримали 13,1 мільйона гривень. В цілому польові роботи проходять за планом. 80% їх аграрії фінансують із власної кишені і запевняють, аби тільки не заважали недолугими рішеннями чиновники, а Україну вони забезпечать і зерном, і гречкою, і цукром сповна. Підготовка до виборів стартувала. І не лише у кандидатів в депутати, а й в організаторів виборчого процесу. Зокрема, почалася перевірка списків виборців. Їх фахівці Держреєстру мають надати виборчим комісіям до 10 жовтня. Потім у комісіях оформлять запрошення та надішлють до громадян. Проте виборці Держреєстр вже атакують дзвінками та візитами. Про те, як знайти своє прізвище у списках – наступний матеріал. Підготовка до виборів на старті. Попередніх списків виборців ще немає, втім люди вже атакують державні реєстри, аби перевірити своє прізвище. Як громадяни можуть зекономити час і знайти такі дані в інтернеті, розповідає начальник відділення Вінницького держреєстру Анатолій Синявський. На сайті DRV.gov.ua, можна зайти через Цивиковський сайт, є такий персональний кабінет виборця, який ми казали ще на минулих виборах, де виборець може зайти на сайт, зареєструватися, свої параметри, дати запит на перевірку, і на наступний день він отримає відповідь, чи є він, чи немає його. Розумієте, там не пишеться, бо інше можна вирахувати кого-небудь, а так є він в списку. Цьогоріч організаторам виборчого процесу у Вінниці додало клопоту розширення меж обласного центру та приєднання навколишніх сіл. Виборців стало більше на 3 тисячі. Фахівці припускають, це не остаточна цифра. А голосуватимуть вони вже у сільському клубі чи школі, а змушені будуть їхати до Вінниці. До нас були приєднані території, скажімо так, сусідніх сільських селищних рад. Значить, від цих сільських селищних рад до міста Вінниці ми перебрали більше ніж 2600
виборців. Хочу сказати, до цього слід сказати, що є у нас з цим трохи клопоту. Клопіт реєстраторів у тому, що у Вінниці з'явились продубльовані назви вулиць. Таких експерти нарахували 53. Як правильно організувати процес, аби не було збоїв, достеменно не знають. Вочевидь, допоможуть персональні запрошення або ж звірятимуть виборчі адреси за поштовим індексом. Першою ластівкою тісної співпраці місцевого бюджету зі спонсором під час ямкового ремонту дороги у Тростянецькому районі стало поєднання зусиль одного з підприємців та сільського голови Тростянчика. Тепер районна влада сподівається, що подібний досвід слугуватиме прикладом і для інших громад при вирішенні такого непростого питання, як покращення дорожнього покриття. Першою ластівкою тісної співпраці місцевого бюджету зі спонсором під час ямкового ремонту дороги у Тростянецькому районі стало поєднання зусиль одного з підприємців та сільського голови Тростянчика. Тепер районна влада сподівається, що подібний досвід слугуватиме прикладом і для інших громад при вирішенні такого непростого питання, як покращення дорожнього покриття. Дорожники вперше виїхали на ямковий ремонт дороги протяжністю 5 кілометрів, де фінансування здійснюється на приватно-партнерських засадах. Подібна співпраця дозволила зремонтувати дорогу, яка давно потребувала цього, але державних коштів не виділялось. Це в Тростянецькому районі, це перша ластівочка, коли селищна рада спільно Геннадій Федорович Мазур і Тростянецький дорожньо-ремонтний пункт їхніми коштами, нашою робочою силою, технікою відремонтують ділянку дороги довжиною з 5 кілометрів, яка підходить до села Тростянчик, Глубочок, Скибинці. Тепер 5 кілометрів дороги до села Тростянчик та 500 метрів сільської відремонтують спільним коштом бюджету і небайдужого земляка. Сам він справою честі вважає допомогти односельцям фінансово. Все залежить від людини, все залежить від керівника. Якщо є бажання, є активність, знаходяться можливості. Знаходяться можливості і спонсорської допомоги, знаходяться можливості і людські ресурси, і люди. От ми знаємо, сьогодні зробили, я думаю, що це така гарна справа спільно із сільською радою. У сільському бюджеті кошти на ремонт доріг зібрали, та їх виявилось недостатньо. І спонсор з'явився як ніколи доречно. Саме його фінансова допомога дозволила зрушити з місця наболілу проблему з незадовільним станом місцевих доріг. Ми на протязі, так скажемо, десь 5 років збирали потихеньку податки за транспортні засоби та за першу реєстрацію значить, помереву машинів. І ми назбирали, так скажемо, десь орієнтовно 1009 цих коштів. От. Але так нас доля звела з Геннадієм Федоровичем, ми поспілкувалися. Він каже, що не можеш там тих пару ямок полатати. Я кажу, та трохи можу, але в нас мало коштів. Ну, це практично мало бути 6 тонн асфальту. Він доплачує нам ще 11 тисяч гривень, і ми придбали 15 тонн асфальту. І зараз ми приступаємо до часткового цього такого ямкового поточного ремонту. Голова Тростянецької райради сподівається, що подібний досвід послугує гарним прикладом для інших підприємців в питанні підтримки місцевих громад. Адже нині стан доріг катастрофічний, а бюджетних грошей на дані потреби недостатньо. Коли спільно всіма силами захотіти, то можна обов'язково зробити. Геннадій Мазур постійно підтримує громади Тростянецького району. Він вважає, така небайдужість дозволяє проявляти власну позицію щодо свого краю та людей. У Вінниці пройшло перше засідання обласної комісії із декомунізації. Історики, письменники, журналісти зібралися, аби обговорити здобутки та проблеми, пов'язані з ходом цього процесу на Вінниччині. Планують перейменувати 1380 вулиць у майже 1000 населених пунктах. В Україні повним ходом йде декомунізація. Вулиці та міста перейменовують навіть у східних областях держави. Зокрема, місто Артемівськ Донецької області повернув свою історичну назву – Бахмут. Про це повідомив на своїй сторінці у Фейсбук голова Донецької військово-цивільної облдержадміністрації Павло Жебрівський. Процес з декомунізації назв топонімів розпочався і на Вінниччині. Процес, на жаль, на теренах нашої області надзвичайно повільно це триває. На сьогоднішній день нам необхідно перейменувати 1380 вулиць та 19 населених пунктах. Лише у 9 населених пунктах проведені громадські слухання і прийняті відповідні рішення про перейменування. І тільки 2 населених пункти подали необхідні документи до Верховної Ради.
Робота з очищення мапи області від совкових назв йде повільно, бо практично немає ініціативи на місцях. Списків на перейменування населених пунктів та вулиць не подали Бершицький, Іллінецький, Крижопільський, Оратівський та Шаргородський райони. А тому в істориків обласної комісії із декомунізації немає навіть точної цифри населених пунктів, які потребують таких змін. Прозвучала ось цифра 19 населених пунктів, потім 24. До нас звернувся той самий Інститут національної пам'яті з листом, де вони називають 51 топонім нашої області, які, на їх погляд, можуть мати певне відношення до комуністичного минулого. То нам треба сформувати якусь в межах нашої комісії робочу групу і вийти на якусь чітку визначену цифру, тому що тут можуть бути помилки. Світлана Михайлівна в своєму виступі згадала, наприклад, Ворошилівку Тиврівського району, так, яка носить таке ім'я зовсім не на честь Ворошилова, це історична назва. Якщо у встановлений законом термін ініціатив щодо перейменування не надійде, то обласна державна адміністрація буде уповноважена перейменовувати їх на власний розсуд. Ми підготували лист на міста, селища Вінницької області, в якому чітко вказали, що до 21 листопада вони мають здійснити свої повноваження. А з 21 листопада у разі не здійснення таких повноважень, ці повноваження переходять до нас. Це зауваження стосується і робочої групи обласного центру, яка хоч і розпочала цю роботу ще півроку тому, однак досі не довела справу до кінця. На вересень 2015 року ми маємо змінених, запропонованих 86 топонімів. Це не рахуючи провулків, це не рахуючи проїздів, які автоматично отримують, власне кажучи, ці назви. Іде активна жвава дискусія, дискусія в мережі, дискусія в засобах масової інформації. Нині ми фактично знаходимося на етапі очікування громадських слухань. Варто відзначити, за нині діючого законодавства жодних проплат за перейменування вулиць громадяни не вноситимуть, адже всі нові назви вулиць увійдуть до електронної програми «Державний реєстр речових прав на нерухоме майно та їх обтяження». Система діє таким чином, що однаково просто визначає вулицю за її як старою, так і новою назвою. Наприклад, якщо в правоустановлюючому документі, на квартиру, наприклад, було 9 січня, да, зараз архітектора Артинова, то програма буде вибирати і бачити і 9 січня, яка була реєстрація, і Артинова. Тобто, безпосередньо обов'язковості або якихось строків до заміни і обов'язковості проплати не передбачено. Окрім, власне, перейменування топонімів, пов'язаних із радянським режимом, закон про декомунізацію передбачає ще й ведення просвітницької роботи із суспільством та вільний доступ до архіву справ політрепресованих. Про все це говорилось на першому засіданні обласної комісії із декомунізації. І все це необхідно привести до ладу вже до 21 листопада. Викорінити корупцію, підвищити заробітні плати та підняти імідж професії, обіцяє виконувач обов'язків генерального директора «Укрпошти» Ігор Ткачук. Про це він сказав у Вінниці на зустрічі з працівниками обласної дирекції та листоношами. Очільник відомства впевнений, структуру незабаром очистять від тіньових схем, тим самим збільшать прибутки «Укрпошти». Про реалії та перспективи державного підприємства поштового зв'язку виконувач обов'язки генерального директора Ігор Ткачук приїхав говорити із простими листоношами. Каже, відомство через корупційні схеми втрачає мільйони гривень. Винні в цьому кілька посадових осіб, якими вже займається прокуратура та СБУ. Всі говорять, коли Укрпочта, говорять, так у вас же там корупція, у вас же там скандали, ви ж там щось закупаєте не по тим цінам. Закупають по яким-то цінам, таким і не таким. И несут ответственность за это пару человек, а страдает все предприятие. Також на підприємство чекають великі скорочення. Лише у центральній дирекції звільнять 200 працівників, які так чи інакше псували імідж Укрпошти або потрапили на роботу по блату. Будуть увольнення, будуть сокращення, тільки чиновників в руководящем складі, тих людей, які не способны работать, не хотят работать і, самое главное, случайно попали на предприятие. Протягом 2 годин Ігор Ткачук обіцяв своїм підлеглим гідні зарплати та сучасні умови праці. Проте працівники повинні теж покращувати якість послуг, адже конкурентів багато, але поки жоден не в змозі виконати соціальну функцію Укрпошти. Вони не розносять газети, вони не проходять пішком по 15-20 кілометрів, вони не видають пенсії і не ризикують своїми життями, вони не пересилають письменну кореспонденцію.
На завершення зустрічі відбулось урочисте погашення марки на конверті спеціальним штемпелем, приуроченим до Дня міста. На штемпелі зображена водонапірна вежа. Використовуватимуть його щороку в час проведення святкувань Дня Вінниці. Тож колекціонери та філателісти зможуть поповнити свої колекції. У селі Дорожне Вінницького району відкрився тренінговий центр самостійного проживання для людей з інвалідністю. Окрім допомоги такій категорії населення, його мета – навчити громаду толерантному ставленню до потреб і можливостей інвалідів. Організатори – обласна громадська організація, Асоціація захисту та допомоги інвалідам «Відкриті серця» та обласний центр соціально-психологічної реабілітації дітей та молоді з функціональними обмеженнями «Обрій». Ідея подібного закладу належить Асоціації захисту і допомоги інвалідам «Відкриті серця» та комунальному закладу «Обласний центр соціально-психологічної реабілітації дітей та молоді з функціональними обмеженнями «Обрій». Програма розроблена на виконання Конвенції ООН про права інвалідів. Ми хотіли навчити наших дітей жити самостійно. Жити самостійно, щоб в них було майбутнє. І сьогодні ви побачите ці гарні затишні кімнати, які ми разом з вами і будували, і ремонтували, і оснащували. І маємо надію, що в них їм буде дуже гарно. Під час урочистого відкриття подякували усім, хто долучився до цієї благородної справи. Асоціація «Відкриті серця» отримала від Британської ради в Україні на ремонтні роботи 100 тисяч гривень. Свою допомогу надали родини молоді із інвалідністю, найбайдужі вінничани, представники соціально-відповідального бізнесу та духовенство. Головне, що ця будівля наповнена тою любов'ю і тим натхненням, якого сьогодні бажали господині і всім тим, хто причетний до цього закладу, і наповнена радістю і добром. Також на захід завітали представники обласної місцевої влади, дирекції Британської ради, меценати та соціальні партнери. Усі зазначають, що подібні заклади вкрай важливі, адже від їхньої роботи залежить часткове вирішення проблем не тільки людей з інвалідністю, а й суспільства в цілому. Навчити тих, хто опинився в таких скрутних, важких умовах через стан здоров'я, і не тільки ця людина, а й ті, хто наближений до нього, хто проживає з ними в одній оселі. Центр працюватиме з людьми, які отримали інвалідність у зоні АТО. Повертаючись додому, їм необхідна особлива підтримка для організації свого життя та подолання депресивного стану. Тим, хто пройшов зони бойових дій, їм в будь-якому випадку потрібна підтримка і їм, і сім'ї. Є таке поняття, як посттравматичний синдром. Він починає працювати, починає з 6 місяців і продовжується до 10 років. Курс одночасно проходитимуть 14 осіб, в тому числі і члени їхніх родин. Також будуть надаватися додаткові послуги, а це транзитні місця проживання, медичний патронаж та харчування. До Дня партизанської слави у Вінницькій мерії нагородили ветеранів Другої світової війни, учасників підпільного руху та героїв сьогодення, бійців антитерористичної операції, серед яких міліціонери з батальйону «Вінниця-2». Виконувач обов'язків міського голови Сергій Мургунов наголосив, таке поєднання двох поколінь символічне, адже ветерани свого часу боронили Україну від фашизму, а тепер молодь захищає державу від тероризму. За мужність та патріотизм військові від міської влади отримали відзнаки та грошові премії. Довелось пройти багато через що. Ну, якби міліція так сильно не, я вважаю, не постраждала від того, як воєнні там сидять на передовій. Ну, теж є якби свої якісь нюанси. Взриви зараз. Сьогодні вони захищають все-таки, ризикують, ось дивіться, жертвують, і є смертні випадки, і поранення, і так далі. Так що вони на своєму фронті, він правильно зараз сказав, що це трошки м'якший фронт, ніж там на передовій, але це теж фронт, і він потрібен. На ставці Гітлера пройшов фестиваль військово-історичної реконструкції «Жива історія. Вінниччина у Другій світовій війні». Організатори заходу, спільнота «Історія Вінниці» спільно з Вінницьким обласним краєзнавчим музеєм та громадською організацією «Честь і слава». Розинкою фесту стала інсценізація бою за участю воїнів УПА, Вермахту, Червоної армії та Збройних сил Румунії. В епіцентрі бойових дій побували і наші кореспонденти. У таємничому лісі та серед кам'яних брил ставки Гітлера на Вінниччині облаштували свої табори воїни УПА, Червоної армії, Вермахту та війська румунів.
Так, протягом двох днів у польових умовах, відтворюючи побут воюючих сторін, мешкали учасники військово-історичних клубів. На фестиваль приїхало їх більше сотні з різних куточків України. Головна мета заходу – висвітлення білих плям в історії Вінницького регіону, розповідають організатори заходу. Враховуючи форму вже червоноармійців та того періоду, це події 43-44 років. Беремо умовну назву, хай це буде момент і події визволення Вінниччини, хай це буде 44-й рік, бо все-таки ми говорили про воюючу сторону Української повстанської армії, а УПА «Південь» рейдувала на цих теренах якраз в цей період, в цей час. Найстаршому реконструктору 66, найменшому – усього один рік. Та усі вони візьмуть участь у грандіозному та видовищному дійстві – інсценізації епізодів Другої світової, додає Олександр, та запрошує на перегляд спектаклю «Під відкритим небом» за досить оригінальним сценарієм. І ось починається найцікавіше. Німецькі офіцери влаштовують засідку, в неї потрапляють червоноармійці, є жертви. А потім в бій вступають воїни Української повстанської армії і, діючи злагоджено та оперативно, знищують ворожий загін Третього рейху та звільняють полонених. Далі знову наступ ворога. Баталія триває. Щойно за моєю спиною учасники військово-історичних клубів реконструювали страшний бій. Так на фестивалі оживає історія. Достеменно відтворені страшні події воєнних років нікого не залишають байдужим. Глядачі після дійства сповнені емоцій. У мене мурашки по кожі було. Тобто, я максимально старався прочувствувати це все. Надзвичайно важливі речі, надзвичайно важливо бачити тут от діток, бачити тут молодь, тому що це те, що вони побачать, і те, чого вони, можливо, в подальшому не допустять. Діти наші повинні знати історію, бачити це, тому що нація, яка не знає свою історію, нема майбутнього. Після тривалої фотосесії з усіма охочими втомлені реконструктори відпочивають. А ще діляться враженнями і зазначають, наскільки важливо проводити подібні фестивалі та знайомити українців із історією рідного краю, особливо у цей непростий для нашої держави час. Найбільше цінність – це, мабуть, те братерство реконструкторів, оскільки між нами ніколи не було ніяких ні політичних, ніяких розбіжностей. Ми всі друзі і ми робимо одну справу. Вот такого, как сегодня, у меня не было никогда. Был достаточно серьезный, интересный сюжет, и организаторы серьезно подошли к организации. Это відтворення для того, чтобы показать жахи войны, байдуже якої. Для того, щоб молодь, і саме добре, що тут були діти, які це побачили, жахи війни, такого в цьому театралізованому заході, а не особисто приймаючи там участь. Це військово-патріотичне виховання молоді. Така масштабна військово-історична реконструкція на території Вервольфу відбувається вперше, розповідає директор Вінницького обласного краєзнавчого музею Катерина Висоцька. І, мабуть, не востаннє, адже результат перевершив усі сподівання. Це відтворення сторінок Другої світової війни, це вшанування пам'яті тих, хто брав участь у ній, хто не повернувся з фронтів Другої світової війни. Фестиваль добіг кінця. Табори розформовують, вояки складають зброю, аби повернутися хто до своїх повсякденних справ, а хто на справжню війну – у зону АТО, творити вже нову історію. Вінниця встановила новий рекорд України. Минулого року молодіжна рада нашого міста провела флешмоб зі створення герба України. Цього разу організувала проект під назвою «Вінниця – це я», створивши найбільший герб за участі людей. Символіку рідного міста обрали не випадково, адже тим самим хочуть продемонструвати любов до Вінниці. У флешмобі взяли участь близько 2000 студентів та учнів. Естафету креативного проекту молодіжна рада передає Запоріжжю, Одесі та Києву. Сьогодні будувати цей герб зберуться дійсно уся Вінниця. Це і студенти, і учні, і журналісти, і молоді активісти, і спортсмени, і просто люди, яким не байдуже показати свою любов до міста. Я вважаю, що це вже має бути кожного року, і таке дійсно, і все більше, більше, більше долучатися до нього має ще інші міста України. Показують, що ми єдині, ми непереможні.
Кілька тисяч вінничан зібрались на другому всеукраїнському благодійному фестивалі «Рок Брама». Організаторами виступили благодійний фонд «Львівська Брама» та Всеукраїнське об'єднання учасників бойових дій та волонтерів АТО. Усі, хто завітав на захід, отримали можливість послухати відомих українських виконавців та потанцювати під їхні запальні композиції, а також скуштувати страви польової кухні від Вінницької кулінарної сотні. Благодійний проект «Рок Брама» стартував цього літа у Києві. Музиканти з різних міст України об'єднали свої творчі зусилля, аби допомогти тим, хто сьогодні знаходиться у зоні АТО. «Рок Брама» з'явився як фестиваль, популяризуючий рокову музику, національну, саме українську рок-музику. Для того, щоб популяризувати українські гурти і для того, щоб допомагати збирати кошти бійцям АТО. Музиканти вінницького рок-гурту «Мілкіт» участь у благодійних заходах беруть постійно. Тому на пропозицію організаторів заспівати на рок-брамі відгукнулися одразу. Коли ти відчуваєш, що ти не просто граєш, а граєш і допомагаєш комусь, тим більше тому, хто допомагає насправді тобі. Це якесь таке, ну, досить цікаве відчуття. Головна мета заходу – зібрати кошти для підрозділів Збройних сил України, зокрема 59-ї окремої механізованої бригади та 3-го полку спеціального призначення. Придбати планують автотранспорт та прилади нічного бачення. Це не важко робити, чому? Тому що є багато людей, які не байдужі до цих заходів. І саме головне – це вінничани, які приходять на цей захід і які готові підтримувати. Тому це не останнє і не перший наш захід, який буде саме направлений сьогодні, на жаль, на підтримку бійців АТО. Запального настрою вінничанам додавали учасники Вінницького театру вогню. Було дуже чудово, ми дуже вражені тою організацією, яка створила це чудове свято, і ми палали як могли. Організатори зазначили, Вінниця – лише друге місто, яке приймає рок-браму. Далі у планах – відвідати ще кілька областей, а також зону АТО. 19 та 20 вересня відбувся традиційний, а тому довгоочікуваний 19-й міжнародний фестиваль «Він Джаз Фест 2015». Вже вкотре в залі телерадіокомпанії «Вінтера» вінничани насолоджувались музичним коктейлем із класичного, етнічного, ліричного та фанк-джазу. Кращі виконавці зі Швеції, Австрії, Естонії, Литви, Німеччини, Вірменії та США дарували своїм шанувальникам справжню феєрію емоцій. І найприємніше те, що хедлайнерами фесту чи не вперше став український колектив «Freedom Jazz». Як проходило дійство та чим запам'ятався фестиваль, ви можете дізнатись, переглянувши наш наступний сюжет. Джазового настрою, яскравих імпровізацій, шалених емоцій і наші бажані слова «Фестиваль відкрито!» Легендарна фраза пролунала і дводенне свято джазу у Вінниці розпочалось. Відкривали він Джаз Фест 2015 відома вінницька співачка Оксана Славна та квартет «Експромт». Музиканти презентували свою нову програму, у якій поєднуються класичні джазові композиції та авторська музика. У другому відділенні першого концерту дивував публіку шведський нордік-саксофон-квартет. Програма називається «Нові перспективи», і, власне, вона уособлює собою з'єднання, об'єднання декількох музичних стилів. Наступний концерт був повністю присвячений джазу прибалтійських країн. Його представляли два гурти – естонське «Соар Вайгла Рубен Тріо» та литовський колектив «Деніс Пулаускас Груп». Перші презентували власні варіації знаменитих хітів 80-х років минулого століття, а литовці дивували імпульсом сучасного джазу. Їх музика – це яскрава версія ф'южена. Та й самі музиканти сповнені життєвої енергії та авантюризму. Мабуть, тому з ними стаються різні дивовижні пригоди, зізнався лідер гурту. В Індонезії і після фестивалю в Джакарта було маленьке землетрясіння, і везде була вода, і ми не вилетіли день або два зовсім з Джакарти, і не знали, як повернемося додому. Так дуже було. Даже страшно. Третій концерт розпочав австрійський дует «Acoustic Travelers Duo». Він наповнив залу звуками та ритмами різних музичних культур, зокрема африканської та індійської. До речі, так вже повелось на цьогорічному фестивалі, що абсолютно усі виконавці захоплено розповідали про цікаві випадки зі свого творчого життя. Ось і гурт «Моблоу» із Німеччини, від якого вінницькі меломани просто шаленіли, також черпає натхнення із власних пригод на гастролях. Одного разу під час концерту в одній з країн Східної Європи, концерт був дійсно дуже енергетичним, і офіційний посол Німеччини у цій країні вистрибнув на сцену і почав танцювати свій шалений танок. І коли наші хлопці повернулися назад в Німеччину, вони написали композицію.
Не менш феєричним був і другий день Вінницького фесту. Під час усіх концертів звучав жіночий джазовий вокал. Так вокалістка колективу Authentic Light Orchestra Вероніка Шталдер, хоча й швейцарка за походженням, але вміло виконувала композиції вірменською. Американка Шерон Кларк підкорила серця вінничан своєю щирістю, адже кожна композиція – це історія певного етапу її особистого життя. Джаз – це не механіка. Джаз – це те, що йде від серця, від душі. Це втілення емоцій, втілення всього того, що відчував до моменту потрапляння на сцену і під час цього, власне. А ось хедлайнерки цьогорічного фесту молоді, енергійні, запальні киянки із Freedom Джазу подарували вибух позитивних емоцій. На сцені вони не просто співали, їхній виступ – це суміш театральної гри, жіночого шарму та неординарного музичного таланту. На прес-майданчику дівчата зізнались, таку теплу та привітну публіку, як у Вінниці, зустрічали хіба що у Європі. Нам сьогодні здалося, що вінницька публіка схожа на європейську, менталітетом і взагалі привітливістю, посмішками. Всі аплодували, радувалися і так у нас і в Європі, як і тут. Це дуже приємно. Ось таким видався 19-й за рахунком, але 20-річний за часом існування Вінницький джазовий фестиваль. Як завжди, яскравим, неочікуваним, ліричним та експресивним водночас. Наразі це вся інформація. Таким побачили тиждень, що минає кореспонденти Вінницького державного телебачення. Зустрінемось з вами рівно за 7 днів у програмі «Панорама тижня». На все добре.